По дорозі нам трапилася заяча капуста велика. Якщо молоді руські можна їсти при біді, то заячу капусту можна їсти, просто їсти. Ну, найкраще вона у сквашеному вигляді, ті листки, і зараз вводиться в культуру. І в Бродах вже садівник Іван Матлай вирощує навіть сортову заячу капусту велику під назвою Матрона. Такий має кисловатий присмак, трошки до капусти подібний чи не подібний, але має свій смак.